Зупиніть тут, будь ласка. Тут? Так, так, так. Дуже дякую. Ага. Нічого не забули, ні? Ні. Дякую. Хорошого походу, хлопці. Ех, похід це прекрасно. Марино. Хлопці, послухайте, я не вчора народився, прекрасно знаю, що це може бути. Це зовсім не схоже на випадкову аварію з необережності. Буває і таке, але це зовсім не таке. Повірте мені, це зовсім не рядова аварія. Доброго дня, капітан Євтушенко. Що відбувається? Цей тип не дає нам працювати. Ну, тому що вони хочуть оформити цю аварію як звичайне ДТП із летальним результатом. Бо так воно і є. А я кажу ні. Богдане, почекай. Продовжуйте. Видно, водій молодий, недосвідчений. Мабуть, випив за кермом. Молодь зараз так часто робить. Випив чи не випив, покаже алкогольний тест. А у тебе які версії? Я поки що не впевнений, але поглянь. Гальмівного сліду зовсім немає. Таке відчуття, наче він навмисне скерував машину прямо вниз. То що? Може він заснув за кермом? Це ще не все. Ходімо, там іще дещо цікаве. Обережно. Коробка передач. Ось. В нейтральному положенні. Як таке можливо, якщо вони летіли та ще й на такій швидкості? Кажу тобі, тут щось дивне і підозріле. Мобільні телефони розбиті, ймовірно, під час аварії. Так, то довіреність на машину, на Антона Карпова. І закордонні паспорти Антона Карпова і Катерини Ворожко. У гаманці службове посвідчення на Карпова та 1000 злотих. Ось іще порожні пляшки з-під пива. Ось бачите, я ж казав. Бачу, бачу. Якщо чесно, я згоден, що причина аварії – випивка. По п'яному ділу можна і передачу навімкнути, і за рулем вирубитись. Це ж як напитися треба? Ну, пляшки. Бачите? Та бачу, бачу, Ігорю. Я ж не стверджую, що вони не пили. Може, це і справді звичайне ДТП, але просто є речі, які мене насторожують. Розумію. От коли у них у крові знайдуть алкоголь у великій кількості, тебе попустить? Не знаю. Так, Ярико. Привіт, друже. У мене до тебе прохання. Ну, кажи, кажи. У Лілі мама захворіла. Завтра треба поїхати в Білу Церкву. На день, туди і назад. А ось малу брати з собою незручно. Ти не проти, якщо із Сонею посидить Сашка? Ми у неї питали, вона згодна. Ну, якщо Сашка не проти, то чого ж я буду? Звичайно, вези. Добре, дякую, друже, на зв'язку. Угу, давай. Так, зрозуміло. Дякую. Ну, що вам сказати? Дівчина, що загинула в авто, це Катя Ворожко. Донька відомого бізнесмена Олега Ворожка. Це той, що депутата висувався? Саме той. Дуже багатий і впливовий чоловік. А хлопець? Поки що не знаю, тільки почав його пробивати. Дані від медексперта є?
Я попросив якомога швидше результати аналізів на наркотики і алкоголь. Добре. Треба поговорити з цим Олегом Ворожком. Йому вже повідомили? Так. Ну що, тоді їдьмо до нього? Я поки що проб'ю цього Антона Карпова. Давай. Ні, це неможливо. Це напередодні весілля. Ну, візьми вже себе в руки, Таню. Катя мала вийти заміж? Так. Зовсім скоро. За Валіка. Валентина Чередниченка, сина мого партнера по бізнесу. Вони дуже любили одне одного. Це було б весілля року. У вас із Чередниченком спільний бізнес? Планувався. Об'єднання сімей призвело б до об'єднання капіталів. Ми б стали найбільшими виробниками пластикових вікон в країні. Я дуже перепрошую, але разом з вашою дочкою в машині був такий собі Антон Карпов. Ви знаєте такого? Я ненавиджу його. Чула моє серце, що він її занапастить. Таню, ну немає сенсу вже про це казати. А хто він? Ми разом навчалися в університеті. Зустрічалися. Ми пояснювали Каті, що він їй не пара. Згодом вона його кинула. Але вони все одно продовжували спілкуватися. Він ще довго бігав за нею. Переконував, що вони мають бути разом. Потім наче відчепився. Я пару разів подзвонив йому, і він попустився. Скажіть, а що стало причиною аварії? Це нещасний випадок? Це ми з'ясовуємо. Ти чула цього батька? Я до нього пару разів подзвонив, він одразу відчепився. Так, схоже, що Катерина повністю від нього залежала. А якщо... Я розумію, це прозвучить дещо мелодраматично, але... А що, як це було подвійне самогубство? Що? Не розглядала такої версії? Ну, такий собі акт відчаю. Щоб назавжди залишитись разом, так? Ну, так. Ти по Ромео і Джульєт? Ну, так. Ну, а навіщо було тікати? Навіщо паспорти і гроші? Ну, для того, щоб... Гарне питання. Я швидше повірю в ДТП через п'яніння. Чекаємо результатів експертизи. Чекаємо. А взагалі-то сумно. Що саме? Що гарна жінка, навіть якщо вона слідчий, відмовляється розглядати романтичні версії. О! Я перепрошую. Я Валентин Чередниченко, наречений Каті Ворожко. Я почув про цю страшну аварію. Вже щось відомо про обставини? Капітан Євтушенко, ще ні. Але ми вам співчуваємо. Дякую. Я вирішив сам приїхати і розповісти все, що знаю. Добре. Ходімо. Прошу, сідайте. Ось, подивіться. Це фото вночі сьогодні Катя виклала в соцмережі. Підпис бачите? Разом назавжди нас не доженуть. Насправді я здогадався, що Катя з Антоном не прийшли почуття. Але щоб тікати напередодні весілля... Я перепрошую, але мені здалося, що ваше з Катериною весілля було більше ідеєю ваших батьків. І так, і ні. Я Катю по-справжньому любив. Був готов одружитись. Але відчував, що в неї немає до мене почуттів.
Валентина, а де ви були цієї ночі? З батьком на складі провів всю ніч. Так буває, коли відвантажується велике замовлення. Добре, ми вам дякуємо і будемо тримати вас у курсі. Дякую. Пропоную завтра вранці з'їздити на роботу до Антона Карпова і поговорити з його колегами. Він працював в туристичному агентстві. Угу. Дякую, Сашко, що погодилась. Та звісно, які питання? Так, дивись. Тут її речі, іграшки, одяг, підгузки. До речі, знаєш, як підгузки міняти? Ну, в теорії, звичайно. Там немає нічого складного. Давай покажу. Я розберуся. В мене взагалі-то за плечима два курси вищої освіти. О, ну тоді ти занадто кваліфікована для такої роботи. Тут їжа, кашка, молочна суміш. Суміш потрібно спочатку трішки підігріти. Як готувати кашку, я записала ось тут і також розпорядок дня. Добре, йдіть вже. Спробуй вкласти її спати десь через пару годин, добре? Якщо що, є її улюблена іграшка. Вона з нею набагато краще засипає. Все добре, я все зрозуміла, не хвилюйтеся. Ну, добре. Все, па-па, Софійка, слухайся Сашку. Гарно вам відпочити. Угу. Поки моє сонечко. Все, до побачення. Доброго дня. Доброго дня. Я старший менеджер Іван Руденко. Чим можу допомогти? Капітан Євтушенко. Ми хотіли поговорити про вашого колегу Антона Карпова. Антон? Угу. З ним щось сталося? А чому ви так вирішили? Він 3 дні тому надіслав повідомлення, що захворів. І взяв відгул на день. До сих пір не вийшов на зв'язок і не відповідає на телефон. Справа в тім, що вчора вранці Антон загинув у ДТП. Тоха. Він мені другом був. Ми вам співчуваємо. Скажіть, будь ласка, в останні дні ви за ним не помічали чогось дивного? Та ні, начебто. Все добре було, його душевні переживання вже попустило. Він навіть на рибалку збирався. А що за душевні переживання? Його колишня виходить заміж за іншого. Антон спочатку дуже сильно переживав, але потім змирився, відпустив ситуацію. Тобто він не намагався повернути свою дівчину? Спочатку так, але у Каті батько дуже жорсткий. І з ним конфліктувати небезпечно. Антон, коли помітив, що за ним стежать, фотографують, дуже перелякався. А за ним стежили? Так. Я перший помітив цього типа на перекурі, навіть сфотографував, щоб Антону показати. Ось, дивіться. Я гадаю, що це один із мордоворотів батька Каті. Коротше, Антон вирішив не грати з вогнем і перестав з нею спілкуватися. Скиньте мені фото на оцей номер, будь ласка. А ви знаєте, де проживав Антон? Так, я напишу вам адресу. Він родом із Запоріжжя, в Києві знімав квартиру із своїм другом Макаром. Я так розумію, батько цієї Катерини ще той фрукт. Може, це все він? Що? Ну, як що? Спочатку відправив свою людину стежити за Антоном, а потім дав наказ йому влаштувати хлопцеві аварію. Ну, щось в цьому є. Але Хворошко не міг знати, що Катерина опиниться в машині. Він був впевнений, що вона повністю під його контролем. Я пропоную ще раз поговорити з цим Олегом. Тільки вже без реверансів. Нехай пояснить, навіщо стежив за Антоном. Давай. Хто це в нас такий? А це в нас тигр. І він робить. Алло. Привіт, Макс. Що як? Сашка, ти де? А я вдома, граюся з маленькою зірочкою. Коли будеш в універі? Екзамен з органіки вже скоро почнеться. Ти про що? Він же ж завтра. Деканат ще тиждень тому переніс його на сьогодні. Точно, блін, я зовсім забула. Давай ноги в руки і сюди. Угу.
Тобі легко сказати. Добре, бувай. Не поспішаю на зустріч. Що ще я можу вам розповісти? Будь-що про стеження за Антоном Карповим. Не зрозумів. У нас є дані, що ваша людина стежила і фотографувала Антона. Ви з повного розуму? Навіщо мені це робити? Я жодній своїй людині такого не доручав. У нас є фото. Один зі співробітників Антона сфотографував його хвіст. Ні, цей чоловік не моя людина. Хоча дуже знайоме обличчя. То хто це? Фото дуже розмите. В мене є прямий конкурент Кирило Аліханов. А цей чоловік, здається, його помічник. Якби злиття сімейних бізнесів таки сталося, то Аліханов втратив би велику частку ринку. Я розберуся з цим гадом. Давайте не будемо робити бездумних вчинків, ми самі з ним поговоримо, добре? Тоді робіть щось. Бо якщо цей покидьок має відношення до аварії, я за себе не ручаюся. Ігор пише, що є нові дані, просить приїхати. Це контакти Аліханова. Дякую. Будьте на зв'язку. На все добре. Привіт. Прийшли результати розтину і аналізів. У крові Антона і Каті знайдено алкоголь. Міг смс-ку надіслати, навіщо викликав? Були причини. Результат розтину. Ми бачили на тілі травми різного ступеню, але загинули вони не від удару, а від асфіксії. Тобто вони задихнулися? Ну, судячи з усього, їм одягали на голову пластикові пакети. А ще були знайдені ледь помітні сліди на руках. Очевидь, їх зв'язували. А потім помістили в машину і спустили з пагорба. Ну, правильно, як я казав, аварія інсценована. Усі відбитки в машині, на телефонах ретельно стерті. Є один відбиток на ключі запалювання, але по нашій базі збігів немає. Машину купували 2 дні тому, я спробую дізнатися більше. Взагалі-то зараз мало хто займається цими євробляхами, тому можна щось знайти через нотаріуса. Добре, але нам треба розібратися з бізнесменом Ільхановим і його помічником. Сашко, щось термінове? Чекай, не кричи так. Який іспит? Який іспит? Ти ж казала, що... Добре, зараз під'їду. Сашка має терміново летіти в університет, а вона ж зараз сидить із мовою Ярика. Поїхали, я з тобою. Дякую. Прошу. Привіт. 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 Їй треба погодувати, Суміш я лишила на столі. Так, тримай. Я побігла. Тихо. Чекай, ти коли будеш? Це господи, звідки я можу знати? Сумі, я приготую їст. Тихо. Дякую. Ходімо, подивимося, які іграшки в нас тут є. А хто це в нас такий? Це в нас тигрик, це в нас брязкальця. А де машинки? Жодної машинки нема. Дивно. Так. А машинок немає, може, тому що це дівчинка? Смішно. Я зараз, почекай. Дивись, хто це у нас такий? Тигр. А як тигр робить? Так, Софійко? Молодець. Дивись, а хто це у нас такий? Так, Ігорю. Я побував на фірмі Аліханова. Він за кордоном, зв'язку з ним немає.
А ось його помічник Тарас повинен скоро з'явитися. Я бачу його фото, немає сумнівів. За Антоном стежив саме він. Слухай, я зараз трохи зайнята. Ти можеш його привезти в управління, а я згодом під'їду. Доброго дня, капітан Євтушенко. Ось, подивись, телефон цього джентльмена. Ціла купа фоток. Антона, Каті, Валентина, ще якоїсь дівчини. Це професійний хвіст. Долучимося до справи про вбивство Ворожкою і Карпова. Та послухайте ви мене. Мій шеф Аліханов дізнався, що Катя виходить заміж за Валентина. Це означає, що їхні сім'ї об'єднують бізнес. Аліханов хотів завадити цьому. Тому і почав шукати компромат на молодих, щоб їх посварити. Наприклад? Ну, наприклад, що вони потайки досі зустрічаються зі своїми колишніми. Отже, ви збирали компромат, аби розірвати весілля? Так. І, до речі, в момент вбивства я відвозив свого шефа до аеропорту. Це можна легко перевірити по камерах. Добре, давайте пройдемось по фото. Колишній хлопець Катерина – це Антон, це ми знаємо. А ось ця дівчина? Це Ольга, колишня Валентина. До речі, Катя з Антоном жодного разу за весь час стеження не зустрілись. А от Валентин зі своєю колишньою декілька разів бачились. Хоча це і так видно по фотографіях. Так, Богдане? Марино, рятуй, бо я тут зашиваюся з цією маленькою красунею. Добре, зараз буду. Ми скопіюємо фото, і ви можете бути вільні. Принаймні поки що. Попри річку, попри став, а за равликом равлиха проповзала тихо. По-моєму, в тебе гарно виходить. Ну, це поки що. Дякую, що приїхала, бо я вже трошки запарився з нею. Ну, а чого ми змусили дядю Богдана нервувати? А чого? А чого ми змусили його спіклити? Що він свідчив, зриває з допиту? Ну, яка хороша дівчинка у нас. А що таке, то таке цікаве у нас, ну? Ось хороша. Тебе гарно виходить. Дякую. Тихо, тихо, тихо. Так, а що там із цим помічником Аліханова? Шпигував справді він. Збирав компромат, аби розірвати весілля. Щоб в свою чергу запобігти об'єднанню капіталів. Ці мені бізнесові діла. І знаєш, що з'ясував цей помічник? Що Валентин продовжував бачитися зі своєю колишньою, а нам розповідав про своє велике кохання до Каті. Так, а може, вони просто залишилися друзями? На фото в ресторані вони тримаються за руки, а потім поцілунок в машині. Опа! Що там? Ігор надіслав повідомлення з адресою цієї Олі, колишнього Черниченка. До речі, вона живе неподалік від тебе. Знаєш, що я пропоную? Давай прогуляємось з дитиною і заодно поговоримо з цією Олею. Прекрасна ідея. Прекрасна ідея. Знаєш, що-що, свіже повітря мені зараз прекрасна не завадить. Так? Тримай. Вона спускається, але схоже, що вона не дуже хоче говорити. Це ви? Не розумію, що ви від мене хочете? Я не знаю ніякого Валентина. Дивно, бо ці фотографії суперечать вашим словам.
А, то Валік? Ну, звичайно, я просто не одразу зрозуміла. Ну, само собою. Скажіть, а чому на цих фото ви разом, якщо Валік збирався одружитися з іншим? І що? У нас з Валіком справжнє кохання. Ми з ним давно зустрічаємось. Але батько Валіка на це начхати. Тобто Валентин не любив Катерину, а просто виконував волю батька? Звичайно. Коли батько володіє такими статками, він звик все вирішувати за інших. А ви після весілля що, планували бути коханкою? Валік обіцяв розлучитися за першої ж срочної нагоди. І ми б знову були разом. Ну, вам обом пощастило, що Катерина загинула в ДТП. Тепер ані весілля, ані розлучення. Не кажіть так. Звичайно ж, мені шкода ту Катю. Вона точно ні в чому не винна. А Валіку шкода? Як гадаєте, він міг бути причетний до аварії? Що ви таке кажете? Валік, він зовсім не такий, він не хоче більше з вами розмовляти. Треба буде знову поговорити з Валентином. А хто такий хороший у нас? Знаєш що, я з Ігорем до нього підскочу, ти побудь із Софійкою, добре? А, хитрий. Добре, давайте тільки швидко. Перепрошую, ви до кого? Ми хотіли поспілкуватися з Валентином Чередниченком. Я Борис Чередниченко, його батько. Валіка зараз немає, ви можете поспілкуватися зі мною. Що хочете знати? Ну, наприклад, про його подругу Ольгу Кирилюк. Я не знаю, хто це. Це його колишня дівчина, з якою він зустрічався до Каті Ворожко, і, наскільки ми знаємо, зустрічається досі. Ну, зустрічається. І що? Любов – це гормони. Полюбиться, розлюбиться. Самі знаєте. А от бізнес – це серйозно. Це ви зараз про шлюб? Слухайте, я був не проти, щоб Валік через якийсь час розлучився з Катею. Але її батько Олег теж не дурень. Він все прорахував. Що саме? Він підготував шлюбний контракт. Драконівський такий, якщо чесно. За ним розлучення – це привід для розподілу майна і повного розриву бізнес-стосунків. Чекайте хвилинку. Біжи. От тобі і великий бізнес. Діти – просто розхідний матеріал. Ну, так воно і є. А чому ти дивуєшся? Ну, як тобі живеться в цих хоромах, а? Я думаю, нормально. Я так розумію, попри романтичні стосунки вашого сина, ви не могли допустити, щоб це зірвало вам таку вигідну угоду? Угоду всього життя. Я відверто сказав Валіку, якщо він буде впиратися, то залишиться голотрансом. Він мене зрозумів і підписав контракт. Зрештою, це було у його інтересах. А можна копію контракту? Це є копія. До побачення. Дякую, до побачення. Дезі, Дезі, іди сюди, дівчинка. Іди сюди, мега. Марино? Біже. Софійка заснула. І як тобі це вдається? Все тобі розкажи. Ігор мені вже дзвонив. Отже, фінансова пастка проти кохання? Для Валентина найвигіднішим варіантом було б, якби це весілля не відбулося. Але не з його вини. Отже, раптова смерть Катерини була вигідна майбутньому нареченому. І аби відвести підозру, він міг інсценувати ДТП і втечу. Але ж в нього алібі. Ну, це алібі ми ще не перевірили. Ну, добре. А як тоді він змусив Катерину Антона взяти з собою речі? Якщо це інсценування, то їх самих викрали. А перед цим забрали з їхніх квартир усі документи і речі. Так. Антон знімав квартиру з другом. Звати, здається, Макар.
Він багато що знає про Антона, бо був близький до нього. Треба з ним поговорити. Давайте. Ігорю, привіт. Слухай, виклич, будь ласка, в управління сусіда Антона Карпова по квартирі. Звати Макар, прізвище не знаю. Дякую. Коли і за яких обставин ви бачили Антона востаннє? Десь 2 дні тому. Він на роботу збирався. На роботі його не було 3 дні. Це він вам сказав, що йде на роботу, чи ви самі так вирішили? Ну, сам. Я його не питав, куди він іде. Просто так подумав. А він вам розповідав про свої плани? Про те, що планує втечу чи поїздку за кордон? Так, що збирається до Чехії. До Польщі? Ну так. З дівчиною тою я забув. Я йому говорив, що сам не зможу сплачувати квартиру, але йому було байдуже. Ви знали, що він купив машину? Тільки чув, що збирається. Ви знали, де зберігається його паспорт? Паспорт? А чого ви мене питаєте? Відповідайте, будь ласка. Я не знав, де він тримає свій паспорт. Напевно, в своїй кімнаті тримав. Добре. Ви можете йти. Але місто поки що не покидайте. Якісь плутані у нього показання, як для сусіда по квартирі. Так, я помітила. До речі, я знайшов продавця авто, в якому знайшли тіла Катерини і Антона. Завтра вранці я з ним зустрічаюся, покажу фото Антона. І фото Валентина теж покажи. Я перевірив алібі Валентина Чередниченка. Воно повністю підтвердилося. Він був на складі з батьком. Чудово. Але фото все одно покажи. Добре. Добре. Ну що там? Які новини? Не подобається мені цей Макар. Я бачила багато людей, які брешуть і плутають у свідченнях. Він один з них. До того ж, він мав вільний доступ до особистих речей і документів Антона. Тобто Макар мав можливість допомогти вбивці організувати інсценування. Якщо цей Макар виконував замовлення Валентина, то він потім мав відзвітувати йому про виконану роботу. Це міг бути якийсь нічний дзвінок, адже аварія сталася о котрій? О 4-й ранку? Цікава думка. А ну, хвилинку. Тихо. Зараз ми до дядька Генки зателефонуємо. Дивись, дядько Генка, геній. Так, алло? Привіт, Генію, слухай, треба пробити список дзвінків за одним номером. Добре, що ти подзвонив. Ти міг би до мене приїхати? Та я б залюбки, але маю сидіти з Ярковою Малою, і коли звільнюся, я, чесно кажучи, не знаю. Все нормально, я з нею посиджу. Здається, ми знайшли спільну мову. Дякую. Все, друже, виїжджаю. Привіт, друже. Заходь. А де Аліна? На роботі. Хтось має заробляти гроші в цій родині. О, щось ти зовсім розкис. Мені не подобається сидіти на шиї дружини. Тоді чому б тобі не повернутися до свого старого ремесла, програмування? Я не можу. Я пообіцяв собі не зраджувати свої мрії. Тільки не зрозуміло, коли я почну нею заробляти. Послухай, Генко, я ж не пропоную тобі зраджувати мрію. Я пропоную тобі взяти пару халтур, так би мовити, для підтримки штанів. Розумієш, Генко, мрія – це все добре, але треба собі якісь орієнтири намітити. Це як у спорті. Якщо ти певний час не вдосконалюєшся, результати твої не покращуються, то краще піти зі спорту. Так, але ж я навіть не розігнався. Ну тоді не схиглий, працюй далі.
Алінко, привіт. Привіт. Привіт, любий. Як справи? Дякую, добре. Що там треба було пробити за номер? Що треба з'ясувати? Так, ось треба пробити всі вхідні та вихідні дзвінки за цим номером у ніч із вівторка на середу. Скидай. О! Так, Ярику, привіт. Вітання йому. Вітання від генія тобі. І йому привіт. Будь, у нас тут все трошки затягнулося. Доведеться затриматись. Можна Соня залишиться у вас до завтра? А Сашка справляється? О, фу, не те слово, Ярик. Вона прекрасно справляється. Дякую, дякую. Я твій боржник. Угу. Бувай. Марино? Тихо. Привіт. О. Я їх вже відпустила. Сашко, це ти? Ну ти як? Марина казала, тебе добре походило з Софійкою. Ну, це явно перебільшення. Ти мені краще скажи, чого тебе так довго не було? Я змушений був Марину просити допомогти. Ну, просто я дуже добре склала іспит. Вітаю, і що далі? Ну, і ми пішли відмічати з одногрупниками. Ну, а мене чому не попередила? Сашко, ти ж вже не маленька, це безвідповідально. Між іншим, це ти сама запропонувала Яраку допомогти їй з Софійкою. Ну так. Я згодна, мушу визнати, я не готова до такої відповідальності. От треба було про це думати тоді, коли обіцяла Ярику допомогти їй з Софійкою. Ну гаразд, так, ти спробуй зараз її вкласти, добре? Раз і чого, буди мене. А краще не буди. Все, давай. Я спати. Ну. Софійко. Ну? Ах, хто у нас тут плаче? І ще хвилина. І це точно буду я. Хто такий гарнюсенький у нас? Нарешті. Моє сонечко, хто тут прийшов? Я так за тебе сумую. Всім до нас прийшов. Ой. Вам пощастило. Нам вдалося приїхати раніше. Так. Давай. Дякую вам дуже. Дуже вам дякую. Так нас виручили. Давай. Ну все, ми поїхали. Я відчиню. Па-па. Моє зоєчко, моє сонечко, ну що, все добре? Ну, ми їдемо додому. Ти. Ага, дякую. Все. Бувай. Звертайся. Так? Бодю, салют. Я знайшов те, що ти просив. На телефон, який належить Валентину Чередниченку, дійсно дзвонили о 4-й ранку. Зрозумів. А хто саме з'ясував? Так, номер належить Миколі Щуру. Микола Щур. А це хто такий? У нас такий не фігурував, здається. Ну, я був готовий до цього питання, пробив його. Щур працює молодшим менеджером у банку, а ще він однокласник Чередниченка. Зрозуміло, Генко. Дякую, друже. Давай. На зв'язку.
Добрий день. Це я телефонував вам з приводу зеленого Фольксвагена, який ви продали 3 дні тому. Добрий день. Я зрозумів. Так, а що, власне, сталося? Договір купівлі-продажу у мене є. Я можу показати? Ні, не треба. Просто скажіть, оцей хлопець купив машину? Ні. Може, цей? Теж ні. Цей? А вгадали. Так, оцей. Ну, добре, це все. Так? Дякую. Угу. Добре. Марина, привіт. Є цікава інформація. Машину, яку знайшли Антона і Катю, купив Макар, сусід Антона. Ясно. А я дізналася, що дзвінок, який надійшов Валентину вранці, був від його однокласника Миколи Щура. Треба обох запросити в управління. Добре, скоро буду. Що тут взагалі відбувається? Микола Щур? Так, я Микола Щур, але це не відповідь. На якій підставі у мене зняли відбитки пальців і морожить 2 години в коридорі? Будь ласка, сідайте. Мушу вам повідомити, що відбиток на ключі запалювання в машині, де знайшли тіла Антона Карпова і Катерини Ворожко, повністю збігається з вашим відбитком. Якої машини? Тієї, яку придбав ваш спільник, скориставшись документами Антона. Продавець впізнав його за фото. Хлопці, в ваших же інтересах усе розповісти, як було. Це може значно пом'якшити вирок. Так я нічого не знаю. Навіщо відпиратись? У них є усі докази. Чередниченко заплатив, щоб ми імітували втечу Катю і Антона до Польщі. Нібито закохані вирішили виїхати за кордон, а по дорозі розбились. Угу. Тільки він не розрахував, що я проїздитиму повз місце аварії. Я під цим не підписуюсь. Я нічого цього не хотів. Мені дуже потрібні гроші. Я нікого не вбивав. Я просто викрав паспорт Антона і купив ту кляту машину. А яка була роль Щура? На його дачі тримали Антона, поки вони з Чередниченком закінчували підготовку. Ну, а як речі Катерини потрапили в авто? Валентин обдурив Катю. Сказав, що вигадав спосіб, як можна уникнути весілля. Що знайшов першокласного юриста, але він живе в Польщі, і туди треба приїхати особисто. Коли підготовка закінчилася, що було? Валік наставив пістолет на Катю з Антоном і змусив їх сфотографуватися для Фейсбуку. Потім... Продовжити. Потім Валік і Коля їх насильно напоїли. Як вони загинули? Валік і Щур надягли на голову пакети, задушили. Посадили в машину і спустили з дороги. Валентина Чернеченко, вас затримано за звинуваченням у злочинній змові, викраденні та вбивстві Антона Карпова і Катерини Ворожко. Що треба? А? Що вам треба? Слухайте, в мене такі зв'язки, я вас усіх залишу без роботи. Це зрозуміло? А ви нічого не докажете. Я Катю любив. Усі це знають. Не треба грати на публіку. Твої напарники вже дали всі необхідні свідчення. Значить так, один дзвінок, і ви за все відповісте. Досить. Що досить? Ти вже нічого не вирішиш. А що ти хочеш? Тебе підставляють, а я буду стояти тут мовчки? Чи що ти хочеш? Мене ніхто не підставляє. Я дійсно їх вбив. Слухай, замовкни. А що ти хотів?
Я ж ненавидів твою Катю. А ти мене підставив, змусивши з нею одружитись. Загнав мене в глухий кут зі своїми планами, контрактами, відсотками. Замовкни. Замовкни, я тобі сказав. Я зараз дзвоню адвокату. Не треба. Що не треба? Ти все одно програв. І по-твоєму вже нічого не буде. Добре. Знаєш, я самою засунею. Я щось пропустив? Відколи це ти перестала боятися дітей? Я їх і досі боюся. Просто Соня – несподіваний виняток. Дуже несподіваний. Знаєш, коли я тримала малу на руках, то в мені наче якась пружина розслабилася. Може, ти права, я дійсно змінилася? Ти що, нарешті захотіла мати дітей? Хто знає. Я подивилася на батьків Валентина і Катерини. І, може, з мене вийшла б не така вже й погана мати. Thank you.